Доброго дня, з вами Техфармінг. Нарешті в нас трохи зупинився вітер, що можна щось зняти, тому що цілий день таке дує, що ніколи не чуєш навіть і колегу по роботі. Знаходимося ми в Херсонській області, я біля Херсону, переобладнуємо ось такий Ладерштат агрегат посівний, сівалка точного висіву з міжряддям 50-24 робочих органа, яка в майбутньому буде проріджуватись на 16-рядну. Вона буде сіяти ріпак. Встановили робочий орган рукав 6 мм. Так, форсунки з шайбами на кронштейні. На трактор John Deere буде. У нас колектор на 24 робочих органів, до якого з датомірчиками біля буде планшет. Контроль буде FarmScan. В принципі, завтра продовжимо, зніму далі відео. Доброго дня, з вами Техфармінг. Другий день у нас. Ось ми встановили планшет з моніторингу Wilder. Шакал FarmScan. Зараз розкажу вам про нашу систему. Бачите, десь, ну поки ми тільки включили, завоздушено. Працює сигналізація, що щось не в порядку. Так, шакал равен PVM. По системі вам. Зараз все по порядку. Вітер трошки. Почнемо із заправки. Вогодіновий камлок встановили з фільтром. Заправочний фільтр, тобто йде на фільтр. І ось наверх 50-й шланг, 50-й рукав. Далі в нас зроблений знизу забір, який йде на забірний кран Дюймана друга, на фільтр грубої чистки, і з фільтра грубої чистки в нас СРМ-ко. Так. І далі це все діло з насоса йде в нас на такий трійник і пішло на секційний клапан. Секційний клапан, потім ветротомір рахує. Рахує ветротомір зараз. Виключу. Устраняємо течі. А у мене кебаб спокійно не було? Знімаєш? Так. Далі в нас пішло з трійника секційного клапана, з ветротоміра. Пішло з насосу на ветротомір, секційний клапан і на швидкоз'єм. Так. Так, це у нас все діло так виглядає тут. Ось контролер PVM, який контролює обертами колектор двигуна. Далі в нас це все пішло по трактору. Живлення беремо від акумулятора. Продовжувач у нас з'єднується. І шланг пішов. Тут кронштейн, тут кронштейн. Пішов назад на цей кронштейн. Швидко з'єм. Тут ось у нас два роз'єми. Кінцевий вимикач. І живлення у нас моніторингу. Навили. Так, і наш кнопка пішов на фільтр грубої очистки. Тонкої очистки. Ось фільтра тонкої очистки, знову такий утрійник. У нас йде фільтрик 50 меш. З фільтрика на дві рампи, бо ми підписували їх. І пішло в нас на рампи з ротаметрами електронними нашими. Далі в нас на 4 ротаметри йде такий розгалу
звужувач датчиків. Ось по 4 датчика закріпили. З цієї сторони теж. І вже ці датчики у нас з'єднуються до таких модів. Закріпили на болтик. І під'єднується. Це 16-канальний контролер. Між собою вони з'єднуються по коншині. Ось екран заглушка, тобто їх вроді, по-моєму, 196 можна підключити цих ретометрів. Так, манометр наший. Ось саме Wi-Fi нашій роутер, так сказати. Оживлення, антенна. Так, пішла розводка. Поштенник, посумка з шайбою. Так. І ось кінцевий вимикач наший. Це втулка така, болт 8,8 заводський поміняли. Проставочка, просверлена пластина. Тобто можна і зрегулювати. Він нікуди не буде рухатися. Можна більше шайби кинуть. Ой. Так, тиск у нас двоєчка. Виглядає у нас норма 50 літрів до 16 кілометрів, тобто 60 це максимум. Так, зараз поставимо, дивимося, чи при 9 у нас будуть, все нормально буде. Так, ось у нас вирівнюється. Так, ставимо 50. У нас задача 50 на гектар. Моніторинг працює десь з затримкою 4-3 секунди. Так, 9-й у нас щось повільно обертається, треба до нього. Треба дивитися. Потік є, але відрізняється від усіх. Так, по налаштуваннях у нас заходимо в ЕКУ, прописуємо серійний номер, виставляємо норму, вибираємо jet section, це у нас кількість фільтриків самих стоять там, до речі, в автомобільчиках, так названі. Вони зрівноважучі потоку, вони теж як шайба, і їх треба підбирати під різні літражі в хвилину. Так. Тут у нас це гектар, так. Тут
що в нас пише, це літри на гектар, літри хвилину. Літри на гектар не співпадає, треба в ручному режимі підбирати число. Так, по налаштуваннях моніторингу. Бачите, я виключив, зараз затримка буде. Затримка десь 4 секунди. Все. У нас сигнал подається, що у нас не в порядку. Так, тут вибираємо у нас міжряддя, відхилення 20% стандартне. Тут приблизно швидкість руху, ну, воно не впливає ніяк ні на що. І Jet Section вибираємо мануал і ставимо десь 6-100. Щоб у нас, коли ми увімкнемо вилив, ось вилив пішов, у нас ось тут норма плюс-мінус співпадала, 50-51,3, ну це в принципі, це так. Воно ні на що не вимагає. Ось така картинка. Лід норма 59 кілометрів. І вона в нас тримається до... Насоси розгонять. Ви бачите? До 17 кілометрів. Ось така у нас картинка. Рівномірність, тобто... Ідеальна. І продуктивність 16 літрів хвилину. Ось насоса. Так, це все. Ставте лайк і підписуйтесь на наш канал. Далі буде цікаво.